Day by year. Риби є багато. Там витягнув грінліна. Ох, які хороші сайзи. А що кібе? Без збили. От я сам, Анатолій, зловив першу рибу, першого беса. Ось такого невеличкого. Ну, риба. Ну, риба. Ну, таких ми відпускаємо. Такі само, гай. І що тут? З цього повтікали. Мені запиші. Є з красавіка, чи що? Це як не знаю. Як хто тобі вторгся там був? Іван? Перший заход зробили, зловили 8 грінлінів, 3 песа великих і одного короткого лінкада. Зараз ми з другого разу піймаємо більше і більше риби. Оля зловив, Діма зловив. Вот він тихоокеанський бес. Вот такие. Ну, вот еще одного беса. Вытянули. Перший лінкад хороший. І бес. Хороший. Yet. 7 more to go. Таке, бачиш. От він красавчик, тихоокеанський, більшоротий. Бес. Thank you.
хочеш. Зловив монстра. Такого красивого беса. Розмер хороший, да? Вот он, красавчик. Так він бере зубами. Туди його прямо так оцінив. Купаєшся. Красавець. Розмінку, так? Ой, можеш викидати то. Ну є. Слово не просить. Ей, хто? Як у нас цей? Це треба брати. Чому це роль? І коротше цей. Ні, знаєш, і мене клюнуло якраз сразу перед цим. Такий тю-тю, але ж не захватив. І що? І він до Толіка пішов і порвав все з цього. Як трапить. Так, це більше, чим на цій. Присилай, just say bah. That's a goat! Я правильно знаю, да? 9? Да. Давай 20, до короче. Там нема. Чого, кидай, кидай. 15. 19. 19, нормально. Ще одного кинь. Потім, щоб не збитися. О, кругле 20. Число, 20. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шесть.
зайде, бачите цей червоний, ближче сюди, відсі сюди, і воно тут, що цей косіч подальше на кінець, там воно більше рінкати, як потрібно. Зараз, там стоїть. Лінка, лінка, диви, який красавчик. Ну, це цей, кабазон. Ай, синя морда. А ну, Коля, візьми для... Толік спіймав синю морду. Сині морди, сині морди. Синь морде. По-французьки заговорив зразу. Ось такий кабизан клюнув. І такий без клюнув. Ножик тут, ні. Ну, випускаємо. Думав, що настояща риба.
Як рибалка, Коля? Сол-сол. Може тут хоч. Добре, добре є.